«Білий, червоний, білий» – мистецький перформанс у середмісті Дніпра учасники дійства присвятили подіям у Білорусі. Перформанс про свободу та боротьбу з диктатурою. Локацію обрали не випадково, адже на центральній площі у Дніпрі до 2014 року стояв пам'ятник Леніну. Саме для мене це така система, будь-яка система, яка котиться, куди їй захочеться, і вона залишає сліди обов'язково. В когось вони криваві, в когось просто прим'ятий одяг, когось майже не зачепила, а комусь дісталося і по голові, і по обличчю. Учасники акції лягли на підлогу, а в цей час по їхніх тілах проходив коток з металевих ґратів. Після цього вони заговорили та почали закликати до свободи і прав людини. Так будується громадянське суспільство. Для перемоги права, для перемоги людини. Чому ви мовчите? Чому ви дозволяєте цьому случитися? Співорганізатор акції розповідає, дійство символізує дорослішання нації та окремої людини. Цей процес наразі можна спостерігати в Білорусі. Коли ми маленькі, ми лежимо на спині. І все, що ми можемо, це приймати любов і заботу, або угнітення від дорослих. Вони можуть нас замічати, не замічати, кормити, не кормити. Але в якийсь момент ми становимося достатньо самостійними, щоб повернутися на спину. Встать на четвереньки, да, період автономності. Вот. В якому-то момент ми становимося на ноги. Точно так же це проходить, такий же момент становлення проходить нація. Я б не сказав, що мені прям сподобалось, бо якщо подобається, це те, коли ти бачиш те, що щось хороше, так? Це у мініатюрі, я по собі відчув це як такий шмат болі якоїсь, так? Наприкінці перформансу учасники відрізали стрічки тканини зі своїх сорочок, а всі охочі могли прив'язати їх на фігуру з ґратів. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.